І ще раз добрий вечір, пані і панове, я радий вас всіх вітати. Дякую, що ви знайшли вільний час, гарний настрій, натхнення. І продовжуєте залишатися в контексті прямого ефірного мовлення телеканалу «Київ». Це проєкт, який називається «Київ Лайф». Мене звуть Василь Клинчук. І ми вже впродовж останніх 2 годин встигли поговорити про важливі речі. Нас залишилися тільки вибори 2019. Опівночі, ви знаєте, 4 лютого 2019 року сплив кінцевий термін подачі документів для реєстрації кандидатів на посаду президента України на майбутніх виборах. Отже, будемо говорити про них вже за мить. Як тільки ми з вами зосередимося на тому, що є в нас телефонні дзвінки, тобто ви можете абсолютно спокійно і вільно себе почувати, знімаєте слухавку і можете давати свої коментарі, ми можемо з вами дискутувати. Найголовніше, якщо у вас будуть запитання, тому що дуже поважні гості до нас прийшли, а я разом з тим, аби зробити таке введення вступ у тему, нагадаю, що Центральна виборча комісія України завершила прийом документів від охочих зареєструватися кандидатами на виборах президента. З лютого, 3 лютого стало останнім днем для того, щоб подати у Центральну виборчу комісію необхідні документи. За весь період подачі документів виявили бажання брати участь у виборах аж 89 осіб. Це абсолютний рекорд. З них 17 в останній день подачі документів. Сама процедура реєстрації завершиться 9 лютого, але вже зараз можна зрозуміти, хто насправді головні герої виборів президента України 2019 року. Про це ми будемо говорити в студії з нашими гостями. Я нагадаю, точніше нагадаю собі, а вам то представлю, хоча ви цих людей прекрасно знаєте. Остап Єднак, народний депутат України. Він є позафракційним. Пане Остапе, добрий вечір. Вітаю вас. І мій тезка Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічного досліджень. Пане Василю, добрий вечір. Добрий вечір. А як вам ситуація, до речі, от, з цим рекордом 89 людей? Це показник чого? Показник демократії. Так. Показник того, що люди з одного боку навчились капіталізувати свої витрати, оскільки зрозуміло, що переважна більшість тих людей, які хочуть зареєструватися кандидатами, вони ну і близько не підходять до межі, за якою можна там говорити хоча б про якийсь другий тур. Очевидно, що люди десь приблизно за там до 100 тисяч доларів, вони купують оцей ефірний час ще на вибори парламентські і таким чином намагаються засвітитись то більше, тобто, то менше. На момент початку процесу на парламентських виборах вони вже, будуть вже бачити їх в телевізорі, скажімо. Пане Остапе, ви ж проходили безпосередньо як учасник виборчий процес сам по собі, да? Оскільки ви ж народний депутат. Що найбільш складно у виборчому процесі для конкретної людини? Я маю на увазі для того, хто балотується. Я думаю, для будь-якого кандидата, чи в місцеві депутати місцевих рад, чи в народні депутати, чи в кандидата в президенти, це в першу чергу невизначеність, тому що ти до останнього часу, до фактично дня голосування, ти не знаєш, який ти результат отримуєш. Звичайно, що базуються якісь є рейтинги, є соціологічні дослідження, є відчуття підтримки в тому чи іншому регіоні. Але потрібно, в першу чергу, це інвестиція велика часу, енергії, мобілізація усіх ресурсів. І ти не до кінця знаєш, чи в тебе вийде, чи не вийде. Тобто, це найбільша інтрига. Щонайменше капіталізація якраз в медійну складову, як мінімум, щоб дізналися. Потім не тільки, так. Да. Ну, ми зараз підійдемо, ми ж на початку стоїмо процесу, ми ще навіть в воду не війшли з вами. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір, слухаємо уважно. Добрий вечір. У мене ось таке питання. Згідно з нашою конституцією, кожна саме може обирати і бути обраним. Так. Будь ласка. Що мусимо в такий ценз майновий? Ви маєте на увазі, чому стоїть 2,5 мільйони гривень? Має вищу освіту, не якийсь стаж роботи, а тільки що піднімав 2,5 мільйони. То таких мільйонерів у нас хабарників і вони всі лізуть в президенти, і тому вам ось вам 89 кандидатів. Ні, ну справа в тому, що я зразу просто скажу вам, що не всі 89 дістали 2,5 мільйони. І більшість, велика кількість з них просто один навіть з броварів там 3 гривні приніс. Така була історія. Але чому такі? Була історія, що один з кандидатів приніс в великому чорному пакеті 2,5 мільйони, і є питання походження цих коштів. Є випадки, коли люди є абсолютно заможні і можуть власні кошти взяти і внести в бюджет. Є випадки, зокрема, коли оголошується онлайн збір коштів
і кандидат назбирує за декілька тижнів необхідну суму від людей, коли люди безпосередньо фінансують цю заставу. Але люди кошти... все одно не вірять, каже, йому хтось доклав. Але потрібно розуміти, що ці кошти вони йдуть в бюджет державний, в Центральну виборчу комісію, і держава несе витрати на безпосередньо виборчий процес і кандидата, йому надається державна охорона, тобто це безпосередньо витрати, надаються ефірний час на можливості агітації, тобто з державного бюджету великі кошти витрачаються. Це що, застава чи це оплата процесу? Зрозуміло, що застава не повертається, коли кандидат не виходить у другий тур. Тому абсолютна більшість тих коштів, вона залишається в державному бюджеті. Але витрати на безпосередньо самого кандидата, тобто ми уявимо, що немає взагалі застави і сотні людей. І ми з вами оплачуємо його відрядження, виступи на телебаченні, охорону. Абсолютно вірно. І тому це великі кошти для держави. Ми не можемо повністю відкрити шлюзи, щоб тисячі громадян балотувалися в кандидати в президенти. Тому потрібно все-таки якісь бар'єри встановлювати. А от людина запропонувала бар'єр, там, стаж трудовий, досвід життєвий. Ну, бачите, є ще один, про що ми не говоримо, це вік. Якби, да? І я абсолютно погоджуюсь з колегою, те, що очевидно, що це 2,5 мільйони, вони якби є таким певним запобіжником, щоб у нас було там не півсотні кандидатів в бюлетені, а там кілька тисяч. Ну, уявіть собі, да? Тому це один із способів, які хоча б якимось чином унормалізувати цей процес виборчий, але тим не менше, ну, навіть така кількість, це не є ну, чимось, скажімо, нормальним. І зрозуміло, що наша виборча система, очевидно, потребує певних ще кореляцій в майбутньому. Оскільки, може, 5 мільйонів? Ні, питання навіть не в грошах, питання, очевидно, в якихось політичних моментах, коли виходите на вибори десь, ну, щоб ми розуміли, там, до 10 кандидатів, тоді можна і зрозуміти, зрозуміти програму, зрозуміти біографію, ознайомитися із тією чи іншою програмою. І зараз я ще раз кажу, вирішується маса різних питань. Там від насичення виборчих комісій, адже кожен має своїх, свої квоти, квоти на не просто спостерігачі, а на членів виборчої комісії. Отже, кожен кандидат має право. Зрозуміло, що є люди, які ніколи не зберуть навіть ні 2,5 мільйонів самі, ні не збирають хоча б по одній людині на кожну виборчу дільницю. Все це тут працюють гроші тих людей, які зацікавлені, щоб правильно порахувати і все таке інше. Тому тут ну, питання, розумієте, нам ще і вчитися, демократії. І, очевидно, демократія не лише такі фасадні штуки, які ну, от, ми заявили, да, у нас все це є і ми дотримуємося. Демократія – це ще культура. Культура сприйняття, культура поведінки, культура, ну, скажімо, поведінки кандидатів і виборців. Один, якби, ці питання підкупу, насправді, дуже величезний клубок проблем, але ми повинні розуміти, що демократія – це процедурність, це повторювальність, і чим більше ми пройдемо цих виборчих циклів, тим всі будуть краще розуміти, що робити і як робити. А, пане Остапе, от, а якщо звертатися, повертатися до дзвінка нашого глядача, що кожна людина має право обиратися, бути обраною, то які ще треба запобіжники, щоб таку кількість, чи можливо, я не кажу там захист від дурня. Там, все-таки якийсь, потрібно, але потрібно мати баланс в демократії, тому що якщо ти занадто багато запобіжників виставляєш, крім вікового цензу, судимостей і власне застави майнової, ти вже можеш шкодити демократичному процесу, тому що можна використати певні важелі впливу на те, щоб відсікти рейтингових або таких кандидатів, яких би обрало суспільство. Тому демократія повинна бути інклюзивною в достатній мірі, щоб суспільство могло обрати свого лідера, який буде країну вести вперед. А ми розуміємо, особливо в час війни, який зараз є в Україні, коли президент, він відповідає фактично за безпековий блок, за безпеку і оборону, за зовнішню політику, що теж в наших реаліях є ключовим аспектом. Ми не можемо піддатися на якісь авантюри з одного боку, але з іншого боку, в час війни ми повинні захистити демократичні процеси, щоб Україна залишалася все-таки демократичною.
демократичною країною. Пане Остапе, пане Василю, так в цьому розумінні от, захищати війна, економіка, досвід, не досвід. Який баланс тут в майбутнього кандидата має бути, чи я не знаю, чи як сприймається людьми сьогодні? Є досвід людини в плані роботи в державницьких інститутах, розуміння моделі ці, чи немає досвіду, але є там знайомства, там команда, чи якось так? От. Ми повинні розуміти, досвід – це все ж таки ключове, тому що по великому рахунку, от, ну, як сказати, там на посаду бухгалтера, коли беруть людину, там мусить бути і досвід, і освіта, тому що ми не можемо взяти будь-кого на посаду, умовно кажучи, бухгалтера. Не кажучи вже про посаду президента, мусить бути мінімальний, хоча б в наших умовах, досвід управлінський, досвід праці, очевидно, в державних структурах в тому чи іншому вигляді. Тому що як ми можемо, ну, скажімо, впасти в іншу крайність і таке враження, що от ми зараз кинемо клич, назбираємо команду і ця команда буде керувати, очевидно, я не виключаю, що можливий такий сценарій, але на якийсь час вся команда, вся діяльність може просто просісти, оскільки ми повинні розуміти, що мусить бути певний запас місця. Ну, от дивіться, якщо ми подивимося на кандидатів, які там зареєстровані, чи там дореєструються до 9 числа, ну, в принципі, там хтось вже керував державою. Хтось керував Кабінетом міністрів, хтось керував фракцією в парламенті, хтось керував гірськолижним курортом, хтось керував великим творчим колективом артистів, хтось керував колективом в засобах масової інформації. Тобто, ну, в перевагу, хтось керував правоохоронною структурою, Службою безпеки, да, там, і так далі. Тобто, всі чимось керували. Ну, там ж, ну, дійсно, там нема там бомжів, не дай Бог, там, чи людей, які щось там собачої будки не збудували в своєму житті. Чи цього досвіду він є врівноважений? В когось успішний бізнес. Він показав, що він може на свої ідеї в розвитку дати заробляти людям. Більше того, там, хтось на якійсь території створює через це ще робочі місця. Хтось управляв державою. Тобто це рівнозначні досвіди чи нерівнозначні досвіди? Ну, виходить чи так, як? Що є певні запити у суспільства побачити того таким чи іншим свого майбутнього президента. Хтось хоче побачити президента, який захищає державу. Хтось хоче побачити президента, який принесе всім благо, дешеві ціни на тепло, електроенергію, газ і тому подібне. Хтось хоче бачити президента, який посадить усіх корупціонерів. Хтось хоче бачити взагалі несистемного президента, який прийде ззовні, який не мав ні досвіду управління державою, ані якогось негативного шлейфу. І суспільство буде визначатися, і мені здається, зараз розподілилися те, що я бачу по соціології, частина суспільства хоче бачити абсолютно несистемного кандидата, який не має досвіду ні хорошого, ні поганого в управлінні державою, а частина хоче загального, всезагального блага, дешевих цін і тому подібне. Частина хоче, щоб була безпека, оборона, якась захищеність громадянина. Тому це найбільш невизначені вибори в історії України. Не знаємо ми ще, хто вийде в другий тур. І така невизначеність мене певним чином лякає, тому що якщо ми оберемо президента-популіста, який обіцяє таке, що не можна виконати, і потім почне, ну, навпаки, робити все гірше в державі, тому що з популістами навіть західні уряди не хочуть працювати, тому що це буде Венесуела-2. Фактично, можемо подивитися, що зараз відбувається. Ну, а вони ж наводять приклади, що вон в Італії популісти, і все окей, в Італії, Ісландії. Вибачте, Італія провалилася, в них 2018 рік 0,2% в них ВВП-рецесія в державі, в них падіння ВВП відбувається. Тому популізм коштує дуже дорого для держави в більш довгостроковому періоді. Він зазвичай призводить до великих втрат економічних. А непопулярні реформи і важкі зміни, вони більш болючі для сучасників, але для нащадків це є фактично можливість зростання, в тому числі, економіки. Тому для нас чекає дуже важкий вибір. І я ж кажу, мене дуже турбує ця ситуація. З одного боку, ми бачимо велику репрезентативність кандидатів в різний профіль. З іншого боку, ми бачимо, що суспільство для себе ще до кінця не визначилось, що саме воно хоче. А в нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір, слухаємо. Добрий вечір. Так. Это Константин, Киев. Дуже приятно. У меня вопрос к экспертам. Это маленькое предложение, с которым мне бы хотелось получить какое-то разъяснение со стороны экспертов. Значит,
Я считаю, что сейчас для Украины важно экономическое переустройство. И необходимо техническое, в техническом плане президент, который бы отодвинул в сторону политические амбиции, как в плане национализм, значит, мы живем в эпоху высоких технологий. Очень небольшая роль сейчас в решении этих вопросов в Академии наук. Вы понимаете, сейчас Академия наук вообще отодвинута от таких вот проблемних задач, которые сейчас стоят перед Україною. Пане Костянтине, ваша пропозиція полягає в тому, що слід звернути в своїх передвиборчих обіцянках то, що якраз підтримка інженерії, нових технологій без урахування якоїсь ідеї, пов'язаної з національною приналежністю. Я правильно розумію вас? Бідна країна в Європі. Нам необхідно піднімати економіку. Все, зрозуміло. Запит суспільства. Запит, я б не говорив про це, що запит суспільства, це запит в даному разі глядача. Ми повинні розуміти, що, очевидно, мені так здалося, що пан Костянтин представляє наукові кола, а можливо навіть і Академію наук України. Звичайно, хотілося б більше науки в перетвореннях, які відбуваються. Але, на превеликий жаль, сучасний стан Академії наук України, Національної академії наук, і не тільки національної, а галузевих також, він, очевидно, далекий від бажаного, чи від ідеального. Я про ідеальний взагалі не кажу. Насправді, це така структура, яка дісталася нам в спадок від Радянського Союзу. Вона є досить неповороткою, вона є, скажімо, вона так не відповідає запитам суспільства. Якраз теперішня Академія наук, вона є досить заскладною для того, щоб ми подивіться на середній вік не академіків, просто працівників в Академії наук. Скільки людей, молодих науковців виїжджає? Я все прекрасно розумію, але тим не менше тут теж треба певну виважену реформу робити Академії наук. І є там різний досвід. Наприклад, досвід Франції, коли залишається такий аеропах недоторканих, якби Рада старішин, а насправді Академія наук, вона віддається молоді люди. Тому що, по великому рахунку, я повторюсь, цей стан, який є зараз в Академії наук, він далекий від ідеального. Просто дивимося на те, що скільки речей треба, не те, щоб міняти, щонайменше реконструкцію проводити. Але, щоб зрозуміти. Да, але, наприклад, в тих питаннях, як економіка там, чи Академія наук, президент до того якби не дуже і справу має. Потрібно, да, розуміти. Може, там не обов'язково йому мати безпосередній досвід там в бухгалтерії, а достатньо обкластися експертами, а мати управлінський хист. Потрібно все-таки розуміти і розмежувати повноваження президента України, тому що, звичайно, будь-який з 89 кандидатів може пообіцяти в 5 разів збільшити фінансування Академії наук і в 10 разів збільшити ВВП. Але президент України розподіляє ці повноваження разом з українським парламентом і з виконавчою гілкою влади безпосередньо з урядом. Тобто відповідає більшості навіть за економічні реформи – це прем'єр-міністр України з профільними міністерствами та відомствами, так, і український парламент. І тут попит і запит на науку може з'явитися лише тоді, коли йде зростання економічне, а воно в нас останні роки вже починає відновлюватися економіка, і коли йдуть іноземні інвестиції. Тоді, відповідно, йде попит на кадри висококваліфіковані, на науку, і тоді воно все зарухається. Також наука може бути придатною для оборонно-промислового комплексу. Те, що ми зараз відновлюємо виробництво власних ракет, високоточної зброї, літальних апаратів і тому подібне, ми бачимо, що відроджується український Антонов. Нарешті вже Міністерство внутрішніх справ замовило українські літаки для наших Національної гвардії, надзвичайних ситуацій і тому подібне служби. І ми з часом відродиться і запит, зокрема, на науковців, які будуть затребувані в усіх цих значних державних програмах. А люди ж хочуть сьогодні жити. А люди хочуть сьогодні. І тут є якраз небезпека того, що можуть
популісти обіцяти людям уже сьогодні абсолютно нереалістичних речей. Так, а як речей, людина, якщо не буде вона вони... обіцяти, то як її ж виберуть? Людина нехай буде щось говорити. Нехай людина бере українську конституцію, так, закони, читає повноваження і відповідальність президента України, дивиться, що чинний президент, наприклад, і попередні президенти здійснив в межах своїх повноважень, і приймає, чи не здійснив, зокрема, це буде нормальний підхід. І тоді вже прогнозує свій і ставиться до свого вибору дуже виважено. У нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Вітаю. Ну, щодо реєстрації, зрозуміло, ви вже частково відповіли. А мене більше цікавить щодо того, от, зокрема, є таке, знаєте, заява сьогодні одного з політиків була, народних депутатів, що близько мільйона у нас готується використати так званих мертвих душ. Як убезпечити ці вибори від використання адмінресурсу, від такого роду провокацій, щоб це було дійсно потім не прийшлося правдово? Це і останнє питання у мене. От я буквально недавно побував у Західній Україні, там побачив сітілайти і бігборди. Це щодо доброчесної реклами. Можливо, хтось з ваших гостей мені роз'ясніть, про кого тут йде мова. Воно звучить так, призив. Очистимо наші хати від сміття і пороху. Ні, про там про, про сміття немає, там тільки про порох є. Алло, так що? Ладно, ми зараз до бігбордів. Спочатку давайте фальсифікації. Ну, ці мертві душі, якщо дивитися в теорії навіть. Дивіться, це закид владі. Так. Це закид, це підготовка громадської думки про те, що влада буде фальсифікувати. Значить, ті, хто закидає, це, як правило, люди, які стоять за тими чи іншими штабами, вони готують громадську думку до того, що пояснення, що їхній кандидат програє. Очевидно, є соціологія, яку нам не оприлюднюють, тому що замовляють, скажімо, там виборчі штаби і оприлюднюють її те, що їм вигідно. Насправді, якщо з'являються такі от речі, там фальсифікації, якісь голоси, використання, все це, ну, якби свідчить про те, що люди намагаються виправдати вже наперед якісь... А ви не пропускаєте, що на цих виборах буде, ну, якісь дивіться, такі технології? Дивіться, значить, ну, минулі вибори, які ми були, пережили і президентські, і парламентські, вони пройшли без скільки-небудь серйозних порушень. Взагалі, без порушень неможливо провести вибори. Ну, є порушення і порушення. Звичайно, звичайно. Системних порушень, які вплинули кардинально на волевиявлення громадян, не відбулося. Немає підстав абсолютно інших. Уже обвинувачували там введення воєнного стану, там інші речі, перенесення виборів, все що завгодно. Говориться для того, щоб вчергово дискредитувати чинну владу. Ну, владу, очевидно, є за що критикувати, але є речі, які просто є, ну, до певної міри надумані. Ну, тобто, і інші моменти ви теж говорите, ну, якби, ну, уявляєте і артикулюєте, що дуже буде складно на цих виборах застосовувати якісь технології, які йдуть в розріз законними умовами ведення кампанії. Ми ж бачимо, скільки кандидатів, ми вже говорили про це, що буде досить багато спостерігачів, членів комісії від різних політичних сил, і всі вони будуть теж відстежувати, звичайно. Тому, тобто, вкидань не буде? Я думаю, що системних вкидань, які були на виборах в Росії. 2004 рік, сотий округ Кіровограді, коли пан Яворівський в туалеті там ловив їх з такими кіпами паперів. Не без того. Такого не буде. І були ще ці каруселі, поїздки цих спортсменів. Я думаю, що ці всі речі і заява в тому числі. А голосування на дому? Чи воно не є таке масове? Воно, розумієте, коли випадає, ну, із є практика певна, тюрми, скільки голосують там, скажімо, в тих чи інших на тих чи інших дільницях. Якщо десь випадає кардинально, випадає цифри із загальноприйнятих, очевидно, тут є порушення, тут їх треба шукати. До речі, пане Остапе, тут Західна Україна, ну, наприклад, як варіант, тобто, ну, багато людей працює за кордоном. Звісно, з огляду, ми говорили з Центральною виборчою комісією, їм складно організувати тотальний процес виборів там в тій самій в Польщі там, чи в Німеччині, буде працювати тільки в амбасадах, ти не буде там в консулятах. Тобто людина, не кожна зможе собі поїхати там за 200-300 кілометрів, бо це все гроші. Не всі зареєстровані там. Не всі зареєстровані, але вони мають там прописку, чи як воно, там реєстрацію в себе, вдома. От мається, я так думаю, що глядач це мав на увазі. От такі от мертві, ну, вони не мертві, слава Богу, всі живі, але за принципом мертві душі.
Завжди за виборчим процесом повинні слідкувати спостерігачі, члени виборчих комісій від різних кандидатів і політичних сил. І тому якраз досягається така збалансованість. Навіть в Центральну виборчу комісію ми вибирали по квотах різних партій, політичних сил, які представлені в парламенті, щоб опозиція, коаліція, умовно кажучи, більшість контролювала і забезпечувала збалансованість виборчого процесу. В поточному році Україна виділила, український бюджет виділив додаткові декілька десятків мільйонів гривень на Центральну виборчу комісію, щоб ми теж забезпечили кіберзахист від бази це даних правда. Серверу Центральної виборчої комісії. І тому що ми теж можемо бачити спроби зламати сервер втручання з боку Російської Федерації. 500 спроб на день, нам так сказали люди з ЦВК, що до 500 і не дитячих спроб. Абсолютно вірно. З іншого боку, кожен громадянин України може навіть сьогодні в режимі реального часу перевірити на сайті Центральної виборчої комісії реєстру виборців, перевірити, чи він є в списку і чи він прикріплений до якої виборчої дільниці. Це зараз вже можна, я це безпосередньо здійснив навіть з свого смартфона. Це теж є додаткові такі здобутки сучасності, технологій сучасних і тому подібне, і це запобігає фальсифікаціям. 80 чи 50 чи 60 кандидатів вони будуть мати доступ до реєстру виборців і теж зможуть перевірити, чи немає там якихось фальсифікацій. Що Петро Інванчук, він десь в Генуї зараз, а тут він десь там в Мостиську проголосував. Це все потрібно на місцях контролювати, будуть спостерігачі, міжнародні спостерігачі. Так, я маю на увазі, це є можливість таке відконтролювати? Міністерство внутрішніх справ, поліція, яка повинна запобігати або карати за зловживання. І це теж додаткова відповідальність на правоохоронні органи, що вони повинні бути політично нейтральні під час виборчого процесу. В парламенті зареєстрований законопроект, який суттєво збільшує відповідальність, кримінальну відповідальність, власне, за порушення виборчого законодавства, фальсифікації і тому подібне. Можливо, ми ще навіть не факт, що на президентський, але на парламентський точно повинні прийняти і більш зробити жорсткіше законодавство за спроби викривлення результатів виборів. Ми зараз до реклами одного з кандидатів повернемося, тому що насправді це цілий пласт, я би так сказав, цілий шар проблематики, яка існує стосовно пропаганди своїх ідей. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Давайте послухаємо запитання. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. У мене питання. Я хочу вам все-таки розповісти, яка ситуація у людей. У нас є на розповідь буквально хвилина, бо я мушу перейти на рекламу і вибачайте мене. Партії і правительства, і з президентом, і урядом, ми нікуди не прорвемося. Дивіться, якщо ми не будемо збільшувати населення. Дивіться, програма, давайте проституцію легалізуємо, давайте дівчаток проститутки, мальчиків в армію, пенсіони поморозять, ага, пенсіонерів і так здохнуть, землю розпродадим. Все, Путіну не треба війна, він так зайде на пусту територію. Ви розумієте? Значить, треба вкладати в молодіж, треба виховувати дитячі садики, увеличувати, треба безкоштовне образування, давайте патріотизм, давайте мільярд українців, щоб народилось. Вот. Потім, значить, у мене 40 лет вводив этот жит, этот вот Моисей, этих вот євреїв своїх по пустыне. Ну а он, зачем он их водил? Щоб там було більше євреїв. І тоді вони покорили всі Палестину, все завоювали, і давайте хороший народ. Ну, 40 років, ви знаєте, в нас не дуже так багато є 40 років, але, в принципі, тези вас ваші абсолютно нормальні, якби для нормального життя, для сприйняття. Я думаю, що переважна більшість тих, хто балотується, да, ну, я так думаю, вони в цьому контексті думають. Ми зараз повернемося до вашого коментаря обов'язково. Це телебачення, і мусимо пару хвилин присвятити рекламі. Після чого тут, бачите, в нас цілий список вже, і завдячуючи вам в тому числі, з чим працювати. Залишайтеся на каналі, ми зараз повернемося. Повертаюся в студію. Дякую дуже нашим глядачам, що дочекалися. Бачите, як 3 хвилини, як 1 секунда пролетіла. Це прямий ефір телеканалу «Київ», це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І ми з гостями нашого ефіру сьогодні якраз говоримо про те, яким чином позначена виборча кампанія президента 2019 року, оскільки кожен день якісь новації. Бачите, сьогодні вже перший день в цій кампанії, коли припинили приймати заяви на те, що людина хотіла б стати кандидатом на найвищу посаду в Україні. Але тим не менш, навколо цього, звісно, є завжди про що поговорити. І з огляду навіть на ваше телефонні звернення,
звернення. Оскільки ви коментуєте, ми дискутуємо, ви запитуєте, телефон в студії працює, почувайтесь вільними, якщо є бажання подзвонити і поговорити, а точніше якусь от корисну річ сказати, як, наприклад, жіночка, яка нам тільки що, да, пана Остапа позвонила, про виховання дитини як плинний процес, на який повинні звертати увагу кандидати. Ну, якщо поговорити про Моїсея, 40 років, ми вже 28 років ходимо, вже... ще екватор, можна сказати, але пройшли. Народженість нас впала, щось ми не та, як ті ходимо. Да, втрачаємо трішки так населення, але абсолютно правильно було сказано, що потрібно давати наголос на молодь, на дітей, на сімейну політику. І ну, тут потрібно розуміти, що хто найбільш ефективно це має робити, знову ж таки, не президент України, а місцеве самоврядування. Так, і ми бачимо, що в нас іде процес укруплення і створення територіальних громад, що відбудовуються дитячі садочки, школи, в тому числі. І тут найкраще, і ми бачимо, що зростає по соціології довіра до місцевої влади. Коли ти безпосередньо в своєму селищі чи в об'єднаній громаді можеш підійти до мера, сказати, там холодний садочок, там погано годують, там неотеплена школа, і безпосередньо впливати на ті процеси, а не дивитися, шукати, хто ж там в Києві, той чи інший президент мені відремонтує садочок. Себто, за іти за логікою вашою, ну, тобто, і відповідаючи на наше запитання, чи повинен президент бути бухгалтером, то він повинен бути менеджером. Субсидіарність повинна бути, по-перше, тобто має кожна гілка влади, кожна ланка в державному управлінні відповідати за свою сферу. Але його завдання зорганізувати процес, якби так. Його завдання він це макроменеджер. Він йому не треба буде там Теслею, він не треба там кам'яне. Його завдання, щоб російські танки не їздили по нашій землі, чи будь-які інші танки чи ракети, і не гинули наші хлопці, і щоб нас поважали на зовнішній арені, допомагали, а з часом, щоб ми виросли до такого суб'єкта, що ми ще можемо допомагати світу. Зовнішня політика, безпека, оборона і гарант конституційних прав. Тобто і оборона в тому числі. Це повинно бути рішуче. Ми повинні розуміти ще одну річ. Так, абсолютно погоджуюсь. Зовнішня політика і безпека – це прерогативи президента, але президент, як правило, це політик, і який має свою політичну партію. І ця політична партія, як правило, вона представлена в парламенті, і через цей інструмент президент також впливає на деякі речі, очевидно. Треба сказати, що от влада, яка є зараз, вона вперше в історії України просто віддала частину своїх повноважень на місця. От, власне, децентралізація, про яку ми вже говорили, це надзвичайна річ. Вперше в історії, в сучасній історії України віддали владу. А що таке влада? Це грошові потоки. Це завжди можна було б знайти собі, скажімо так, прихильників через те, що ти вкинув там якихось грошей і збудував садок. Там. І промисли. Як на мене, Моїсей водив 40 років не стільки для того, щоб, скажімо, там народилося більше людей, а задля того, щоб помер останній раб або людина, яка була рабом в тому житті. От коли немає, коли от вичавили з себе раба, от таким шляхом прийшли вільні люди, пішли з рабами, прийшли вільні люди. Це насправді дуже важливо. І на нас, на багатьох, давить ситуація із тим, що ми колись були в цій системі тоталітарній, багато мислення, багато люди просто якби... І патерналізм це звідси, що держава мусить все зробити, ми нічого не повинні робити, все держава повинна зробити. Це абсолютно згубна річ. І ця річ, вона заважає йти, ну, скажімо так, далі розвиватися країні, розвиватися суспільству і будувати нормальні стосунки. У нас є телефонний дзвінок. Нічого не додасиш тут. Алло, слухаємо вас уважно. Алло. Ігор Степанович, прошу. Я хотів би два коротенько. Перше. Ігор Степанович. Перше питання. От депутат сказав, що в принципі буде під час виборів там великий контроль, але що робити до виборів? От вчора я почув інформацію, що збирається група ветеранів, приходить людина, роздає їм конверти по 1000 гривень, просто так, ну без там всяких даних. І це мережа вже, система запускається, штабами... діючого президента. А звідки вони знають, Ігор Степанович, чий це конверт? Скажіть, будь ласка. Ні, чекайте. Пане Ігоре Степановичу, давайте конкретизуємо історію. Сидять ветерани, приходить хтось, приносить їм по 1000 гривень. Вони що, такі дурні, що вони навіть не питають, хто це дав?
Якщо ні, якщо невідомо, можу, хто дав, кажу, дякуйте і займайтеся далі своїми справами. Якщо там приходять і кажуть, це від Іванова це чи від Іванчука цей конверт, тоді це інша справа. Треба писати заяву в правоохоронні органи. Ні, вони кажуть, ні, звичайно, але не беруть ніяких, ну, даних там, як це говорять. Ну, вони то... кажуть, звичайно, за якого депутата. Звичайно. Напишіть заяву в поліцію, здайте ці гроші і все. Або не здавайте ці гроші. Просто і не напишіть поліцію. Василю, що ж люди не біжать здавати? Ну так я ж про що і говорю. Напевно, буде діяти. І скажіть останнє питання. Скажіть, ви як міністр внутрішніх справ буде реально такі факти системні мережі? О, хороше питання, дякую. Дякую. Я навіть додам тут заява міністра внутрішніх справ на останньому, в тому числі, з'їзді Народного фронту. І до того він кілька разів сказав, ну тут або він дійсно такий міністр внутрішніх справ, що дійсно за цим буде, ну, слідкувати, чи все ж таки він хоче бути над процесом на майбутнє, я не знаю, для того, щоб, ну... Як вам виглядає? Спроби загалом мотивувати виборця чи певним чином вплинути на вибори через якісь грошові підкупи і тому подібне, вона завжди буде відбуватися. В яких масштабах ми не можемо знати. Хтось носить конверти ветеранам додому, хтось ветеранам платить за те, щоб вони вийшли на сцену, в тому числі там кіборгам, і агітували за того чи іншого кандидата. А вони заплатили? Ну, такі ходять, принаймні, чутки в інтернеті, знову ж таки, що це було за певну матеріальну винагороду. І це збурює дуже сильно суспільство, і це знецінює, девальвує певним чином подвиги тих людей. Тому я би насправді просив би ветеранів взагалі усунутися від будь-яких політичних процесів. Гарна фраза, що армія і ветерани – це не торговий знак. Це абсолютно, якби не... абсолютно вірно. І якщо є спроби підкупу, якщо ти не заявив в поліцію, ти є співучасник цього злочину. І ти абсолютно автоматично позбавляєшся морального права щось говорити, критикувати, що хтось за когось підкуповує, якщо сам ти є співучасником цього злочину, коли ти приховуєш цей злочин, не заявляєш поліцію. Якщо ти заявив поліцію, є бездіяльність правоохоронних органів, будь це ласка, справа, на електронну скриньку мене як народного депутата надсилайте факти, докази, і я безпосередньо буду депутатське звернення писати, щоб правоохоронці належним чином розслідували ці злочини. Стосовно безпосередньо міністра внутрішніх справ, на нього покладається особлива відповідальність, місія. Він начебто зараз якби тримає відносно нейтральну позицію, але, наприклад, генеральний прокурор мене турбує, тому що він був безпосередньо на з'їзді при висуненні одного з кандидатів. І це неправильно, неприпустимо. Правоохоронні органи теж повинні бути осторонь цього процесу і забезпечувати їхню законність, легітимність. Він же прийшов, сказав, що я тут не як генеральний, а як от просто приватний. Якщо б він прийшов і сказав, що він буде розслідувати всі факти порушення з боку чинного президента, з боку його політичних конкурентів і всіх учасників процесу, і він буде над законом, тоді це буде абсолютно правильно було. А вам як видається місія міністра внутрішніх справ? Мені здається, що якраз те, що Народний фронт, до якого фактично належить міністр внутрішніх справ, не бере участі прямої в безпосередньо в президентських виборах. Вони прямо це нікого дає, не підтримали. Це дає, скажімо так, підстави думати, що міністр буде захищати закон. Я хочу сказати стосовно підкупів. По-перше, якщо слухач говорить зараз, і в нього є дані, і він не звертається до правоохоронних органів, це вже злочин. З одного Ігор боку, Степанович, ви чули? І це є наклеп. Якщо говорити про, тим більше вказувати певне, або ви маєте мужність звернутися до правоохоронних органів, або не розповсюджуєте неправдиві дані. Ігор Степанович. І ще одне велике застереження. Розумієте, це виборцям, які беруть гроші і потім голосують за тих чи інших кандидатів. Розумієте? Якщо ви взяли гроші, і кандидат вам заплатив, то він абсолютно не відчувається зобов'язаним виконувати перед вами свої обіцянки, оскільки він вважає, що він вас вже купив. А ви вже є товаром, і ну, якби з товаром вести якісь інші розмови, стосунки, мабуть, не варто. І майте на увазі, про вас забудуть через, якщо ви, знову ж таки, взяли гроші і проголосували, через до вас
А коли... про вас забудуть через 5 років. Коли у вас виникне, що ж якийсь не такий там закон прийняли чи не той, рух зробили, і ви фантастично проти такого. Ви не маєте впливу вже на ці речі. Ви не знаєте, як би нам вплинути на того депутата чи кандидата. Ніяк, він же вам заплатив, правда? Він в Фейсбуці не пише вам звіт про те, що він збудував там. Він може написати, але це ні на що не впливає. Да, може ні не написати, ну якби звіт про те, що він якусь роботу зробив. Нагадаю, шановні, у нас не так багато часу залишається, тому якщо у вас є бажання дзвонити, то ще дзвоніть, бо скоро ми, на жаль, будемо мусити сказати вам дякуємо за вашу участь. Давайте повернемося до реклами. Тому що насправді візуалізація ідей, рухів, способів ведення кампанії, вона насправді дуже важливою. І хотілося б, от, якщо можна, там, ну, наскільки це зрозуміло, зрозуміти, де межа якоїсь, чи всі методи хороші от, в цій кампанії, і так далі. От приклад у нас був відносно там конкретного бігборду, а який там уособлюється з одним конкретним депутатом, там і так далі, який вказує на іншого кандидата, і так далі. Тобто, якби позитив, негатив. Брудні технології, всяке може бути, і ми лише на початку фактично цієї виборчої кампанії. Mm-hmm. Теж потрібно розуміти, що впродовж минулого року ми бачили теж величезну кількість білбордів, на це тратилися мільйони гривень, але це ще не була офіційно політична агітація. Ну так, тисячу доларів в Києві коштує білборд, це так на старті. Вже в виборчий період, так. З моменту, коли кандидат став офіційно зареєстрованим кандидатом в президенти, так, вся ця реклама повинна йти виключно з його виборчого фонду. 100%. І вже ми знаємо випадки, коли Міністерство внутрішніх справ порушує кримінальні провадження, коли є білборди, є кандидат, а профінансовано це невідомо звідки. Кандидат, маєте на увазі обличчя кандидата? Офіційно зареєстрований кандидат в президенти, якщо він отримав вже посвідку від Центральної виборчої комісії і ухвалила рішення про його висунення кандидатом, значить вся його реклама політична повинна йти через його виборчий фонд. А якщо немає обличчя, не написано? Яка різниця? Є прізвище. Гасла. От про що ми говоримо, глядач нам говорив, що приберемо з хати. Немає обличчя, просто оцей слоган. Ні, ну, є це слоган, ж не лозунг є кампанії. Слоган і є прізвище кандидата в президенти. Нема прізвища. От він просто використовує. Тобто на такі білборди... Ні, мається на увазі, все рівно підписав, під цими словами підписався ніхто один... Ніхто не підписався. От просто висить собі, приберемо там тету з хати. І все. В будь-якому разі, дивіться, в будь-якому разі на цьому бігборді має бути написано тираж, хто його виготовив, за які кошти. Все. І він знайдуть якщо там немає, Петра, який до компанії таки, немає. Якщо немає цих даних, це порушення. І, до речі, виявили цілу низку порушень уже в діючих кандидатів, які, це здається, Тимошенко, Гриценко. От буквально десь йшов на ефір, прочитав, де є бікборди і де немає жодних вихідних даних, скільки, який наклад. А це ж має все бути написано? Це пряме порушення законодавства. Тому що для того, щоб контролювати використання звичайно, виборчого фонду звичайно. І тому що і все далі. Це йде готівкою. Коштів. Ну окей, якщо прозорість написано і все одно такі от лозунги, так я що кажу, де межа моральності? Чи якби її вона... немає. Її немає. Кожен встановлює сам собі. Ми побачимо, що багато бруду і в соціальних мережах буде величезна кількість роликів через різні фейсбук-групи, компромати. Ми розуміємо, що наші телеканали, ну, крім вашого телеканалу, тому що це комунальна власність, але більшість найбільш рейтингових каналів належать тим чи іншим фінансово-промисловим групам, а наш олігархам. Належить громаді, які, це дуже важливо. Абсолютно вірно. І які контролюються і теж мають свої певні виборчі преференції проти чи за того чи іншого кандидата. І вони будуть таке вже витворяти, пхати. І дискредитаційні кампанії, і тому подібне. Тому я би теж закликав глядачів, слухачів дотримуватися певної інформаційної гігієни. Якщо ти бачиш якусь інформацію на інтернет-сторінках чи в телебаченні, розумій, хто стоїть за тим телеканалом. Читай новини з інформаційних інтернет-джерел лише з таких, які мають офіційну реєстрацію, які мають перевірені певну репутацію, так, а не зі так званих зливних бачків, тому що це чистий буде води, інформаційний шум і сміття. І формуйте свою думку з надійних джерел. Пане Василю, дивіться, якщо не запитаєш, кого не запитаєш в Україні, як поставитись до олігархів, да ми їх взагалі, повбивали. Так. А коли запитуєш, а звідки ти взяв ту чи іншу інформацію з телеканалу, який належить олігарху? Другому, і це іншому. Насправді, та яка різниця будь-якому? І ми прекрасно розуміємо, що з одного боку ми ненавидимо олігархів, з іншого боку ми готові підтримати там ставленика олігарха, за яким там
стирчать вушки. Людина, там, яка не має досвіду там, взагалі будь-якого, ну, мається на увазі управлінського, державного і все таке інше. І тут парадокс. Насправді, по великому рахунку, це така... Незрілість українського суспільства. Ми, як малі діти, ми хочемо все і відразу. Ми хочемо все і відразу, ми хочемо там рівень життя, як в Європі, але ми готові брати по 1000 гривень задля того, щоб потім проголосувати. Чи навіть не проголосувати. Просто сам факт того, що ти береш гроші, це вже якби немає жодних підстав говорити про, висувати якісь інші моральні перестороги кандидатам. Та, а якщо процесу. Говорити про бруд, який буде, на превеликий жаль, це така двостороння зброя, от такий є меч, яким рубали в один інший бік. Річ у тім, що не завжди бруд чи компромат, він спрацьовує проти того кандидата. Є маса випадків, там, коли, скажімо, там був скандал останній із Трампом під час виборчої кампанії про жінок, що він там сказав, якби не зовсім. Його виборці абсолютно впевнилися в тому, що він свій чоловік. Свій чоловік. Тому з компроматом теж треба вміти працювати, очевидно, да? І працювати проти певних цільових груп, як і своїми ідеями. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про от, там, 80 людей, може там в результаті буде там, трошки менше, але ці люди, мабуть, всередині готові дізнатися про себе все і трошечки більше. Ну, багато, насправді, немає що скривати. За ними нічого не стоїть, багато за ким. Я думаю, як... Ну, коли ти подаєшся, виходиш на таку серйозну політичну арену, битву, багато кандидатів повинні розуміти, що вони фактично себе ставлять повністю назовні, показують свої декларації, майнові статки. Проти багатьох з них, які десь комусь дорогу переходять в електоральному полі, теж буде серйозна протидія, обмеження, війни компроматів і тому подібне. Але я абсолютно згоден, що це, по-перше, коли ти починаєш цю битву, розумієш, що тобі прийде у відповідь удар. І для багатьох кандидатів це справді може служити певним чином визнанням того, що ти справді маєш якусь вагу, що ти справді щось можеш змінити, якщо проти тебе йде серйозний інформаційний бруд. Що ти собі суб'єкт, ти впливаєш на процес. Абсолютно вірно. А от якщо як людям розбиратися в цій історії, ну, з самого початку, то соціологічне дослідження – це теж інструмент подібного впливу? Ну, по-перше, якщо соціологи, це, звичайно, улюблена тема. Да. Дивіться, якщо, ну, по крайній мірі, якщо ви... От вас зацікавив якийсь результат. І ви дивитесь назву контори, яка його опублікувала. Просто не полінуйтесь, зайдіть в інтернет, подивіться, як ця контора, як вона давно... як вона давно працює на ринку. Раз. По-друге, які її були результати, скажімо, там, на попередніх виборах, якщо, не дай Бог, вона працювала ще й на попередніх виборах. І вам стане все зрозуміло. Знову ж таки, треба дивитися на вибірку. Це останні соціологічні були серйозні виборки. Ну, зрозуміло. Скільки, скажімо, скільки людей опитали. Тому що, наприклад, були різноманітні маніпуляції там за одного із, ну, скажімо так, аграріїв. Опитували не по всій Україні, а опитували лише в певних місцевостях, де за аграріїв, в принципі, нормально, так непогано. Нормально. І він зразу піднявся на якесь призове місце. Розумієте, це технології, це маніпуляції, і це абсолютно нічим не відрізняється від бруду, який виливають на там бордах, штаби там. Один на одного і кандидати один на одного. На превеликий жаль, треба вчитися. Пане Василю, розуміти, дякую. Бачите, ви професійно сказали. Дійсно, то краще співставити, тому що результат він відомий, який вони пропагували там на якихось виборах. І те, до чого прийшли, тобто і є тоді зразу розуміння, чи це об'єктивно і професійно, і науково, або це трошки не так. Пане Остапе, що би ви особисто чекали від наступного президента в контексті, в тому числі, вміння працювати з парламентом? Тому що без парламенту куди він? Я і від поточного ще вимагаю, і від наступного вимагати. Сьогодні тому, була Погоджувальна рада, каже, ну все, 2 місяці вони будуть гуляти, ніхто нічого робити парламент не буде. Український буде працювати ще фактично до кінця цього року, тому ми із поточного будемо вимагати. І з наступного, власне, ну, наш
поточний президент Петро Порошенко, він фактично приватизував дві важливі теми – євроатлантична інтеграція, ЄС і НАТО. І це абсолютно правильно, але я би тоді казав, друже, 2 місяці маєш період, покажи ефективність твою і твоєї фракції в ухваленні євроінтеграційних законів, тому що в парламенті лежить низка законів в сфері економіки, екології, безпеки, оборони і тому подібне, які потрібно приймати, як то кажуть, не балачками, а реальними справами. Отже, абсолютно вірно. Тому відповідати за свої обіцянки, і якщо ми, власне, на цьому тижні приймаємо зміни до Конституції в частині інтеграції ЄС-НАТО, будь-який президент, неважливо, якого обере суспільство, повинен вести Україну в цьому напрямку. І це для мене це є константа. А це так і буде? Так і буде. Тим більше я хочу нагадати, що це якраз ідея президента Петра Порошенка прийняти конституційні зміни на закріплення курсу ЄС. Хоча насправді вони не дуже такі важливі. Вони дуже важливі. Дякую, панове. Ставимо кому в цьому питанні. Я дякую насамперед нашим гостям. Це Остап Єднак, народний депутат України. Він є депутатом позафракційним. І Василь Яблонський, перший заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Василю, пане Остапе, я вам щиро дякую. Okay. Шановні, дякую вам, що провели цей час разом з нами. Я сподіваюся на зустріч о 17:10 завтра з вами в проєкті «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. Хай вам щастить і до побачення. А завтра з вами ми пройдемося по таких питаннях. Будьте обережні, неякісна їжа наступає. Як виробники обдурюють споживачів? Та чим небезпечна їжа швидкого приготування? Ера автомобілів на єврореєстрації або євроблях завершується чи триває? Поговоримо про завершення терміну для пільгового розмитнення авто на євро-номерах. Вибори президента України 2019. Хто у нас кандидати?